Жителю селища Головне Любомльського району Науму Демидовичу Богачевському 92. Попри поважний вік, довгожитель дає собі раду. Здатен і приготувати їжу, і у помешканні поприбирати, і напалити. Є в дідуся доволі цікаве захоплення. Він дуже любить вірші і пише сам. Біографія в Наума Демидовича Богачевського, як у більшості простих поліщуків. Безрадісне дитинство, навчання в польській школі. Власне знання польської знадобилось у роки Другої світової. Частенько доводилося виконувати на фронті обов'язки перекладача. Як от приведуть якого там радянного чи що, то не знали ніяк польські мови, польську мову, то я перекладав. Повернувшись додому, чоловік вступив у колгосп. Усе своє трудове життя відпрацював їздовим. Як пригадує Наум Демидович, у повоєнні роки єдиною тягловою силою були коні. Возили ліс кіньми, строїли, різали на поліна і строїли коровники, свидарники, і конюшні. Все, з дерева робили, возили, і все, кіньми. Ми сіяли кінною сівелкою і жили кінною, як збіж густая, то третім крилом скидали, а як рідкая, то п'ятим кіньми я попоїхав. Наум Демидович живе сам, однак це не означає, що він мириться із самотністю. Завжди намагається відвідувати масові заходи, які відбуваються у селищі. А ще радий кожному, хто завітає до його обійстя і охоче декламує свої вірші. У них нещадно критикує чиновників, байдужих до долі рідної держави. Та що ж то за хвороба у вас така? Лиш би до влади поприлипали, хапнули весь світ на дурняка. Аго, пане, вас зверху нас не видно, а ми вас бачимо наскрізь. Розборки ваші слухати стидно, від ваших чвар народові болить. А може ви вже й до роботи брались, та не дарили Україну на шматки, бо за мільйони, як би не старались, до раю не прибавите квітки. Довгожитель плекає мрію побачити Україну квітучою і багатою. Станеться по вашій волі, ще діждете щастя й долі, згине пекло зло вороже, правда кривду переможе.